Всім привіт! Сьогодні вже 2 березня. І ось на даний час такі тюльпанчики розквітли в нашій оранжереї. Це сорт Онтаріо. Висока товста ножка, гарний бутон. Трошки було випадів. Десь вихід 90%, може 87. Так, такі вони зараз. Красивий тюльпан. Він такий, як ліліцвітний, виходить, бокальчик. Гарний. Його дуже гарно беруть. З нього гарні букети. Девінпорт. Девінпорт підтягується вже скоро. Будемо бачити всю його красу. Виходить потрошки. Весь в бутонах. Це Посейдон. Дуже також гарний сорт. Мені він подобається найбільш. Висока ножка. Рівненький. Ножка плотна, товстенька. Колір такий малиновий. З біло-молочною каймою. Вихід 95%. Десь трошки були випади невеличкі. А сісі вже зрізали, тут лишилося трошки. Ось такі на даний час в нас квіти. Да. Подобається мені цей сорт. Замовляємо 2-й рік. І будемо замовляти також на наступний рік його. Посейдон рекомендує для вигинки тюльпана на 8 березня.